привіт, друзі! Покажу вам нереально круте велюрове худі для дівчинки від бренду C&A. Зверху у нас йде ось такий класний, дуже м'який велюр ніжного пудрового кольору. І маємо ось таку аплікацію з блискітками. Худі йде трішечки вкороченого крою і опущена лінія плеча. Ось так приблизно це йде. Маємо класні рукавчики, вони закінчуються трикотажними манжетиками. А в кінці худі йде зручна резиночка, яка не буде перетискати. Зручно розчивається на ось такий замочок. Всередині йде також дуже м'який і приємний матеріал. По всій довжині дуже класно виглядає. І також зручний капюшончик, який не відшивається. Нереально круте худі, воно ідеально підійде на теплий період. Дуже класно та стильно виглядає. Щоб вдало обрати розмір для вашої дівчинки, не забудьте заглянути в таблицю розмірів на нашому сайті ilovemami.com.ua. Там, до речі, одразу можна буде замовити це супер худі онлайн буквально в два кліки. Вдалої вам покупки!